Свою роботу громадська організація «Суспільні ініціативи Козятинщини» почала 2014-го. Активісти неодноразово їздили у зону АТО з допомогою, везли продукти харчування, одяг, ліки. Цим проектом волонтерської допомоги нами було здійснено декілька десяток поїздок. Ми поставили на передову 7 автомобілів. Ми завезли близько 200 тонн вантажів. Один із проєктів організації «Оберіг для воїна» спрямований на патріотичне виховання молоді. Хлопці та дівчата плетуть маскувальні сітки та костюми для бійців. Підтримали ідею вже 37 навчальних закладів Козятинського району. Матеріали збирають у швейних майстернях, допомагають і меценати. Самі ж маскувальні засоби школярі виготовляють власноруч. Робота досить кропітка. Що стосується маскувального костюму типу гіллі, який ви бачите там, оце копітка робота. Вона копітка від самого початку. По-перше, крій дуже складний цієї сітки, самої основи. По-друге, не всяка швея зможе його зібрати у ту основу. А що стосується саме плетіння, що роблять наші діти, то цей костюм – це не менше 6 тисяч вузликів. За 2 роки передали на передову майже 600 сіток. Окрім цього, відправляють дитячі листівки та малюнки. Для військових це не менш важливі подарунки. Вікова категорія, хто за мною служив, це починаючи десь самі молодші 22 роки, а старші були, які розміняли вже 6-й десяток. Я просто згадую, коли з тих носків ми всі достали дитячі малюнки, які там тим корявим почерком були написані. Коли, починаючи від цього хлопчика, говорити, що 22 роки, до старого діда, ми ховалися під одіялами, ми плакали. Також у рамках проекту проводять зустрічі бійців із дітьми та молоддю. Ольга Солдатенко, Вадим Наумчак, ТНВ.